Лакалут Екстрасенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстрасенситив усуває надчутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю. Вітаю, друзі, і слава Україні! Ми живемо з вами в надзвичайно складний час, бо ніхто з нас не знає, який з днів війни стане найстрашнішим, доки вона триває. Які найгірші спогади про цю війну збережуть наші українські зірки – дивіться далі. Найстрашніший день війни. Для кожного українця він свій. Хто із зірок не міг ходити після звістки про початок військових дій? Хто не міг говорити, бо не знав, чи живі його батьки, а хто декілька разів ледь не загинув, захищаючи батьківщину. Дивіться правдиві, шокуючі історії наших артистів. Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, батько трьох неповнолітніх дітей, з першого дня війни на законних підставах міг виїхати за кордон. Але натомість музикант відправив родину до США, а сам вступив до лав Збройних сил України. З перших же днів військового нападу Росії він боронить Україну. Нещодавно у шоу «Слави Дьоміна» Тополя розповів про найстрашніший день війни. Це сталося, коли рашисти з мінометів розбомбили місце дислокації наших військових. У нас відірвало ногу побратиму нашому. І ми займалися тим, що ми рятували йому життя. Служить в теробороні, ризикуючи життям, і музикант Тамерлан. За майже 5 місяців війни чоловік декілька разів був за крок до смерті. Я 3 рази празднував свій день рождення. Вот. Надіюсь, скоро закінчиться все. Будемо праздновати. Поэтому и переживали и там авиаудары, когда и под грады мы попадали, когда соседние дома сгорали за 20 минут, и когда попадали под обстрелы, когда пули свистели над головой, и просто как в кино вот так пролетали, и ты думаешь, что это вроде как бы фильм, но это не фильм, это реальность. Страшну реальність ще й досі не може забути травесті Діва Монро. Для неї найжахливішою ситуацією було визволення подруги і директорки Наталі, яка на початку війни була з рідними вдома в окупованій російською армією Бучі. Вони просиділи з початку війни, з 24 по 2 березня в підвалі. Зв'язок пробивався тільки вдома. Оце було найжахливіше. Коли вони з подругою вирішили евакуюватися під кулями, і потім я їх зустрічала, Наталка приїхала до мене. Але на цьому жахи не скінчилися. Монро разом з Наталею витягували з Бучі ще й батьків подруги. На щастя, всі залишилися живими і зараз у безпеці. Найжахливіші дні війни пов'язані з батьками і у співачки Ольги Цибульської. Ще до війни вона перевезла маму з татом із заходу України на Київщину. Зірка дуже раділа, що вони з братом купили батькам квартиру в Ірпені. Але коли до міста вдерлися російські війська, її рідні тиждень провели в окупації. Будинок розбомбили, а батьки не виходили на зв'язок. І були декілька днів повністю без зв'язку. Я тоді не могла говорити просто. Ну, я просто була німа. Я сиділа на підлозі і намагалася комусь подзвонити, дізнатися якусь інформацію, дізнатися, що можлива якась евакуація, тому що ні їм повідомити не можна було про це, нічого не можна було зробити. Та українські військові допомогли батькам Цибульської евакуюватися з пекла. Слава Богу, не в порядку. Я намагаюся говорити з ними про хороше. Дуже багато, ой, вибач. Переживав за маму і хореограф Амадор Лопес. Жінка вже тікала від війни з рідної Венесуели, і тепер Амадор хотів максимально захистити її під час війни в Україні. Після перших же вибухів у столиці вони з мамою втекли в будинок подруги Лопеса у Макарів на Київщині.
Але, як відомо, на початку березня російські загарбники влаштували там пекло, в епіцентрі якого і опинились Амадор з мамою. Мама плакала, мама, незважаючи на те, що вона дуже сильна жінка, я розумію, що їй дуже страшно. І ми бачили все, ми відчували все, і ми взагалі не розуміли, коли впаде бомба. Дому, тому що з кожним днем це хуже і хуже це відбувалося. Дом трясся повністю. Отак у нас не було бомбосховища, у нас не було там підвал, нічого не було, тому що ми ждали, і це дуже дуже важко було. Врешті-решт, Лопесу з мамою вдалося виїхати з Київщини на захід України. Зі столиці на захід України на початку війни тікала і родина гумориста Юрія Ткача. Дорогою вони зупинилися перепочити у Вінниці, і це виявилося найстрашніша ніч війни. Я проснулась від цього гулу, і я побачила в вікнах напроти в домі таке зарево. Я зрозуміла, що зараз відбудеться. Я розумію, що ми не встигаємо вибігати в коридор, що треба закрити дитину. Я просто її накрила собою. І прогримів цей вибух. Вікна такої. Ми вибіжали після першого вибуху в коридор. Юра з другої кімнати вибігає. Я кажу, я хоч вийду, подивлюся, що там з машинами на балкон. А це на другу сторону. Я виходжу, і я відкриваю вікно і бачу, як летить друга ракета. У ту ніч 16 березня ворог бомбив Вінницьку телевежу, яка була на відстані у менш ніж 2 кілометри від будинку, де ночували Ткачі. А для родини Каті Кухар найстрашніший день війни – найперший, коли вона була у відрядженні за кордоном, а діти у Києві. Наш день розпочався 24-го, 5-й ранку, коли наша няня зателефонувала нам. Вона була сама з нашою маленькою донечкою. Син був в іншому місці. І вона плакала, дуже плакала, і казала, що війна почалася. І, чесно тобі скажу, я гадала, що це були самі важкі дні в нашому житті, як у пеклі, напевно. Кум Кухар вивіз до Угорщини її сина Тимура. Тоді черга з авто сягала 40 кілометрів, і вони з хлопчиком діставалися до кордону аж 8 годин. Потім ми ночували, чекали на донечку, яка їхала з нянею, і довго дуже їхала на перекладних, і ночували вони. Де вони тільки не ночували? Із песиком, з маленьким, без документів. Але дякувати Польщі, що вони все дуже чітко, бистро і, так, знаєш, з розумінням, з теплом у серці все бистро зробили. Зараз діти Кухар з родичами зірки у Франції. У Франції перебувають і доньки Олі Полякової. Для старшої Маші найстрашніший день війни – 24 лютого, коли вона лежала у лікарні і дізналася, що Росія напала на Україну. Перший, напевно, день війни я просто хваталася за серце, я не могла не дихати, нічого зробити. Я просто лежала, нічого не могла зробити, мене носили на руках. Я просто дивлюся на свою старшу доньку, в неї ці розлади, в неї панічні атаки. Атаки. В неї дуже нестабільний такий стан, і то її нудить, то її, щось, психосоматика працює, в них не стала психіка, нам треба берегти наших дітей. Недарма кажуть, що найтемніша ніч перед світанком. Ми віримо, що світлі часи для нашої країни настануть дуже скоро. І ми вам розкажемо не про найстрашніший, а про найщасливіший день з життя кожного українця. День перемоги.